Співфінансування та інші програми підтримки ОСББ та ЖБК у Дніпрі попри війну не згорнули. Мешканці, які зацікавлені жити у комфортних будинках, вже давно оцінили можливості проєктів, що спрямовані на благоустрій дворів та будівель. То на що зараз можуть розраховувати дніпряни та як не прогавити шанс та отримати кошти на впорядкування? Про це сьогодні у студії новин відкритого поговоримо з начальником відділу з організаційної роботи департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владиславом Макарцем. Вітаю вас. Доброго дня. Зразу хочеться дізнатися, які роботи зараз найбільше затребувані, на що перш за все дніпряни роблять ставку? Хотілося б відзначити, що наразі ми єдина програма, яка в принципі працює щодо усунення якихось аварійних ситуацій і ремонтних робіт в багатоквартирних будинках. Є обмеження постанови 590 щодо проведення виключно аварійних робіт. І чи на жаль, чи на щастя, більшість робіт в будинках якраз таки аварійні. Перш за все, це в заявках минулого року це покрівля, оскільки це така основна критична інфраструктура, яка дозволяє забезпечити функціонування будинку, електромережі, заміна, оскільки там зараз очікується складний опалювальний сезон, люди багато будуть користуватися обігрівачами. Заміна системи теплопостачання, водопостачання, каналізації, ремонт вимощення, ремонт пішманельних швів, заміна вікон та дверей в під'їздах для того, щоб вони були більш енергоефективні. Це тільки основні роботи, які ми проводимо в цьому році і плануємо також в наступному їх продовжувати проводити. Ми розуміємо, що ті роботи, які зараз виконуються, це заявки на них подавалися ще минулоріч. Скажіть, будь ласка, чи змінилися цьогоріч пріоритети дніпрян та на які саме роботи подають заявки? Якщо минулого року перше за все подавали на покрівлю, то зараз всі ремонтують електромережі. Тобто електромережі – це така основна проблема у всіх. Зараз всі бояться перенапруження, всі бояться старих кабелів, старих проводок, старих щитових. От наразі є обмеження щодо роботи якраз аварійних ремонтних робіт у житловому фонді, і ми проводимо ці аварійні ремонтні роботи. Трошки обмежене фінансування благоустрою прибудинкової території. Ми сподіваємося, що в наступному році ми зможемо збільшити кількість видів робіт, які проводяться. Нагадайте, будь ласка, які умови? Перш за все, потрібно подати заявку від ОСББ чи ЖБК. Тобто потрібно поговорити з своїм головою правління чи правлінням, оскільки вони уповноважені подавати заявку. Відправною точкою є сайт «Простір самоврядування», в якому є особистий кабінет, через який подаються електронні заявки. Тобто там є перелік всіх документів, які потрібно подати, а саме це рішення правління. Ми цього року спростили, не потрібно проводити загальні збори, оскільки багато хто роз'їхався і просто не вистачає людей для загальних зборів. Тому достатньо рішення правління, копія статуту, дефектний акт, справка про реєстрацію, якщо змінювалися якісь реквізити юридичної особи. Ці документи подаються до департаменту за адресою Воскресенська, 21А, кабінет 101 до 30 вересня. Тобто зараз лишилося там буквально декілька, півмісяця для того, щоб встигнути подати. Плануємо вже взимку проводити дефектування. Тобто ми зараз до 30 вересня збираємо заявки, формуємо бюджетний запит. Департамент фінансів до грудня готує бюджет. В грудні, дай Бог, приймається бюджет на наступний рік. І вже з січня місяця ми почнемо дефектувати, конкретні проводити заміри перед проведенням публічних закупівель. Можливо, в деяких там навіть всі січня-люті вже почнуться роботи. Згадайте, які проєкти, на вашу думку, були найцікавішими та найдорожчими? Зараз такі два найбільше – це покрівлі, а саме там є декілька жорстких покрівель, там розміром декілька мільйонів гривень. Наверху робочі, наприклад, там доволі такі старовинні будівлі з двоскатними покрівлями. Щодо цікавості, можна сказати, що саме цікаве – це заміна там станції в ліфтових обладнаннях, коли ти заходиш, дивишся на ці радянські автомати, там станція розміром з кімнату замінюється на такий невеличкий блочок сучасний. Просто бачиш, наскільки йде прогрес. Що треба зробити мешканцям ОСББ та ЖБК, які ще досі не рішилися подати заявки на міські програми і отримати гроші від міста на ремонт? В тих, хто захотів, але не знає, з чого почати, можуть звернутися до нас або прийти на Воскресенську, 21А, або звернутися за телефоном 063-340-94-77 до приймальної, або звернутися на наш Facebook «Простір самоврядування» чи на сайт для того, щоб отримати консультацію. Зараз подано 215 заявок. 198 з них підтверджені, перевірені на сайті, інші ще доходять. Це в половину менше, ніж минулого року. Тобто минулого року
Всього в нас було 512 заявок, тобто ми бачимо, що тенденція йде на спад. Дякую, Владиславе, що прийшли. Бажаємо вам найцікавіших нових проєктів і, звичайно, скоріше перемоги. Дякую. Я нагадую, гостем студії відкритого був начальник відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Говорили, як взяти участь у міській програмі фінансування та покращити життя собі та сусідам.